І більше про ситуацію у зоні АТО ми дізнаємося від Ірини Баглаєва. Вона, зокрема, стежить за подіями у місті Попасна на Луганщині. Тож, Іро, що там зараз відбувається? Так, Ганно, бойовики так званих стаханівських казаків, що відокремилися від самопроголошеної ЛНР, чи не щодня обстрілюють позиції української армії у районі Попасної. Останній мінометний обстріл учора тривав декілька годин і з боку Стаханова, і з боку Первомайська. Декілька снарядів лягли зовсім поряд із одним із блокпостів сил АТО і не розірвалися. Військові кажуть, бойовики не лише не відтягнули свою артилерію, а змінили калібр із 80 мм на 125. От і бачите, які по нас обстріли, і кажуть, що все у нас нормально, ніхто по нас не обстрілює. Одночасно із обстрілами бойовики наближаються до наших блокпостів чи не на 50 метрів. Доводиться вступати у ближній бій. Командир цього блокпосту каже, бойовики нахабніють, намагаються скористатися прикриттям. Зеленки поки ще не впало листя і зачистити якомога більше наших військових. Особливість вже те, що наблюдається при роботі мінометів, вже підходить піхота більш, так скажемо, поближе. Подходит и тоже ведут обстрел уже непосредственно с подствольников, с пулеметов. На той стороне работают, не буду утверждать на 100%, что российские военные, но по акцентам, по той информации, которую мы собираем, это все-таки российские военные. По крайней мере, ну, на процентов 90 можно так утверждать. У самій Попасні сьогодні було спокійно, магазини працюють, транспорт ходить, але люди будь-якої хвилини очікують на нові обстріли і не сумніваються, хто веде по них вогонь. Учора від такого вогню бойовиків у районі Черемушки були зруйновані 3 житлові будинки. Ну, це не українська армія обстрілювала, явно. Ну, а як ви думаєте, хто? Наші любимі ополченці збирають, ми до 2 ночі зараз не спимо. Потому что ну, просто автоматически не спим, мы не можем, нам страшно. Ну и подробности сегодняшних подій у зоні АТО чекайте уже о 20:00. Іро, дуже дякуємо. Ірина Баглаєва з останніми новинами із зони АТО.